На громадських слуханнях представників громади не більше десятка, тим не менше їх розпочинають, закон дозволяє. До того ж, процедура необхідна для початку будівництва. Слово бере проєктувальник, розповідає про переваги нової будівлі. Її створюватимуть на основі вже існуючої трикотажки. Тротуар розширять на кілька метрів, будівля матиме 4 поверхи. На нижніх будуть торгові площі та кафе, вище – розважальна частина. На 4-му поверсі розташовується 6 кінотеатрів, розташовується 3D. Бойт, ресторан. І теж дитячі ігрові кімнати. Серед концептуальних фішок нового ТРЦ – ліфти, ескалатори, зелена галерея із зоною відпочинку та кількарівневий паркінг. Заїзд авто передбачений із бульвару Шевченка. Двоповерховий паркінг, де на першому поверсі заїжджаєш, можеш піти в магазин, скупився і сюди вийшов. Так же саме на 2-й поверх, на 2-й рівень паркінга заїжджаєш, теж можеш пройти, тут виход, і на 2-й поверх можеш попасти до торгового центру. Всього розміщено автостоянок для парковки, десь порядка 122 стоянки автомашин. Представниця партії «Зелених» висловила побажання, щоб новий заклад подбав про озеленення. Це пообіцяли занести до протоколу. На питання присутніх черкащан щодо доцільності побудови ще одного торговельно-розважального закладу у центрі міста, відповів представник інвестора. Це не просто так. Ми захотіли і построїли, і потім продаємо. Ми ведемо дуже серйозне дослідження місцевості, на якій ми хочемо працювати. Дослідження жителей, исследования потоков транспортных, людских, и после этого принимается решение, стоит ли в данный проект вкладывать деньги. Також зазначив, що його фірма навіть вже уклала попередні угоди з потенційними орендарями. За новий проект виступає і головний архітектор міста. Маючи оте сіре, облуплене, страшне архітектурне умовно створіння, яке ми зараз бачимо на центральній магістралі, от я вважаю, що треба позитивно ставитися, що знаходиться інвестор, який бере на себе відповідальність і прикрасити принаймні цю частину. Окрім сучасного дизайну, головною перевагою нового торговельно-розважального центру, на думку проєктувальників, буде його вдале розміщення. Адже розташований він буде у самому центрі міста, а головними його сусідами будуть мерія, обласна адміністрація та головпоштамт. Будівля трикотажки, вважає головний архітектор, нині занепадає. Її власники перебуваються випадковими орендарями. До того ж, існування промислового підприємства в центрі міста не вписується у новий генеральний план забудови Черкас. А питання ринкової доцільності такого ТРЦ – це ризик лише інвестора. Проєкт «Любава Сіті» вже отримав більшість необхідних дозволів і узгоджень. Тепер його має затвердити міськвиконком і видати дозвіл на початок будівництва. Інвестори сподіваються, що відкрити новий заклад вдасться вже 2012 року. Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич, Віка. Новини.